Платні уроки, булінг та недотримання санітарних норм – табу для кожної школи. Відтепер буковинці, які стикнулися із неякісними послугами та порушеннями у сфері освітнього процесу, мають змогу поскаржитися на гарячу лінію. Індивідуальні заняття – це виключно може бути вподобання батьків поза межами навчальних закладів з тими, з ким вони бажають заключити певні угоди. У закладі освіти це є неприпустиме. При департаменті освіти і науки розпочне знову працювати телефон гарячої лінії, якщо існують будь-які порушення в організації освітнього процесу, зловживання чи педагогічними працівниками, чи питання недотримання санітарних правил і норм, чи, Боже, борони якогось певного булінгу. Ми готові допомогти і відрегулювати будь-яку ситуацію в межах норми чинного законодавства. Зауважимо, якщо ви стали свідком такої ситуації, то можете повідомити про проблему за номером телефону 0372 55 18 16.